Салям алейкум, Ахшам на АТР. В студії працює я, Альвіна Сідбулаєва, і наш гість Олесь Доній, народний депутат 6-7 скликань. Вітаємо вас. Добрий вечір. Ось раді ділять місця в комітетах. В Слузі народу, звісно ж, скрізь більшість. Решті дістаються по 1-2 місця в кожному з комітетів. Дивимось розподіл місць на прикладі 4 комітетів. Кількість місць у комітетах не однакова. Так, у бюджетному 31, з них 19 буде в «Слуги народу», 3 в опозиційній платформі «За життя», по 2 в «Батьківщині» та «Європейській солідарності» й місце в «Голосу». Схожий розподіл буде ще в кількох великих комітетах. Комітет з енергетики та житлово-комунального господарства буде середнім – 20 місць, 12 у «Слуги народу», 2 в ОПЗЖ, по місцю в решті фракцій. В менших за середні комітети, як от з питань деокупації, буде 13 місць, з яких 8 відійде «Слузі народу», інші фракції матимуть по місцю. Найменші комітети з інтеграції в ЄС та зі свободи слова, в них усього 7 місць. Розподіл такий: «Слуга народу» – 4, опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина» та «Європейська солідарність» по місцю, в «Голосу» – жодного. І сьогодні ми поспілкувалися з депутатами від «Європейської солідарності» та «Слуги народу». І ось що вони сказали щодо розподілу місць в комітетах. Важлива навіть не стільки кількість людей в комітеті, скільки якість їхньої роботи. Тобто навіть якщо комітет буде складатися з 7 людей, але це будуть фахівці своєї справи, я думаю, що комітет продемонструє свою ефективність. Навіть в нашій партії 2 людини хотіли би на комітет по євроінтеграції, тому що вони в цьому професійні, вони на цьому розуміються і хотіли б продовжити свою справу. А вона визначила, що наша партія може тільки одного представника на цей комітет. Тобто фактично змушення людей займатися тим комітетом, в якому вони є не настільки професійні. Олеся, ось ми бачимо, що одним подобається, іншим не подобається. Як вам такий розподіл? Яна Зіневич просто непрофесійна політик, і вона не читала ще законів. В законі про регламент чітко сказано, що відбувається розподіл за пропорційною ознакою, і вони можуть лише скаржити, що вони так мало взяли голосів. Європейська солідарність і решта партій. На цей момент у них так мало голосів, тому саме таку кількість депутатів пропорційно вони можуть представити в комітет, і вони більше, згідно закону, не можуть. Хочуть інакше, нехай міняють закон. Я просто цього не знаю. А ось є деокупація, і там буде 13 людей. А в Україні ми бачимо повністю окупований Крим, частина Донбасу і Луганська областях. Як ви вважаєте, чи достатньо цих 13, аби якось вирішити питання деокупації Криму? А от кількість депутатів в кожному комітеті не обумовлена. Тому теоретично вона могла бути збільшена і зменшена. І в цьому плані тут вже інтерес тих чи інших депутатів, і ми розуміємо, що не просто інтерес може бути від маленьких фракцій, від 4 опозиційних, а рішення приймається «Слуга народу». Бо у них є більшість для прийняття, для проведення будь-якого рішення. Що ми бачимо щодо деокупації, що їх не дуже цікавить ця тема? Бачите, це середній рівень, тому що гріха таїти, і раніше найбільша кількість голосів, найбільша кількість депутатів набігала завжди в бюджетний комітет, там аграрний, тобто і зараз, якщо я не помиляюся, бюджетний комітет складається порядка 31. Так. Але є комітети ще з меншою кількістю депутатів, не 13, а, наприклад, 7. Це свобода слова. І свобода слова, і європейської, і євроатлантичної інтеграції. До речі, для мене дивина, чому їх, наприклад, не скоротили, бо з 27 скоротили до 23, я би скоротив би ще 2 комітети, чесно кажучи. Це зменшило би і витрати на бюджет, і поїздки депутатів за кордон, мені здається, що треба зменшувати, і я не бачу необхідності, персонально я, для того, щоб було 2 комітети, один з закордонної політики, інший з європейської інтеграції. Мені здається, що їх можна об'єднати. Бо на цей момент їх буде 2. Бачите, не вистачає там повноцінної кількості депутатів. Зрештою, депутатів не вистачить на всі комітети там по 20, по 30 чоловік. Так що десь їх буде мало. А ось народні депутати поділили місця в залі засідань. Давайте подивимось, де сидітиме кожна з фракцій.
Депутати найбільшої фракції «Слуга народу» займуть всі перші ряди всіх секторів зали засідань ближче до трибуни. Якщо дивитися на зал, коли президія згори, то в лівому нижньому куті сидітимуть нардепи Європейської солідарності. Ближче до центру на задніх рядах розмістяться депутати «Голосу». Теж усередині, втім правіше, місця для фракції «Батьківщина». В крайньому правому куті сидітиме опозиційна платформа «За життя». Ось, Олесь, ми побачили графіку, і ми бачимо, що на всіх фронтах, на перших, ми побачимо «Слуга народу». Ближче до дверей там буде опозиційна платформа «За життя». Як вважаєте, чому саме в перших рядках ми бачимо «Слуга народу»? Бачите, коли нема обговорювати сенси, ми обговорюємо форми. От вам не все рівно, як вони сидять? Мені абсолютно все рівно. Мені як громадянину абсолютно все рівно, як сидять депутати. Попри те, я був депутатом і скажу, що плюси і мінуси є як в сидінні в попередніх рядах, так і катастрофічні мінуси. Давайте поговоримо там плюси і мінуси. Плюси – це для української так званої демократії, коли блокуються трибуни. Тому ті фракції, які знаходяться ближче, їм теоретично легше блокувати. Я не думаю, що зараз будуть якісь проблеми з блокуванням. Це раз. З іншого боку, я мав великі проблеми, я сидів на умовній першій партії. Я був депутатом, сидів саме в першому ряду. І саме тому я потім 2 місяці з дуже важким струсом мозку провалявся в лікарні, тому що депутати від партії регіонів, мене 5 чоловік тримали за руки, 6-й бив ззаду по голові, бо вони повинні були проштовхнути так звані Харківські угоди. Постраждав я, бо я був на першому місці, і вони намагалися саме там захопити. Ті, хто були на гальорці, не постраждали. Тому ті, хто зараз кажуть, що це велика проблема, це ніяка не проблема. Але це вплине на роботу депутатів? Для того, щоб пояснити, чому депутат не хоче ходити на сесійне засідання, він може вигадати що завгодно. Він може сказати, я сиджу на гальорці, тому я не ходжу, тому я не дисциплінований. Я не бачу проблем. Ви в школі сиділи де саме? Посередині. А я на гальорці. І яка проблема? Я не бачу проблем. А ось партія «Голосу» не висуватиме свою кандидатуру на посаду віце-спікера Верховної Ради. За словами обраного нардепа від «Голосу» Ярослава Юрчишина, в партії вважають більш корисною роботу в комітетах. Про це він сказав в ефірі нашого телеканалу. Ми намагалися і формували свій список за принципом професійності, і в нас кожна людина закриває певну експертність. У нас невелика кількість людей, ми бачимо більшу логіку, щоб ці люди працювали в комітетах, а не займали політичні посади з, скажімо так, сумнівними можливостями впливу на організацію роботи Верховної Ради. Олесь, як ви вважаєте, хто стане віце-спікером? А це дуже цікаво, тому що йде мова про те, як 3 майданівські, так званих майданівські фракції допомагають опозиційній платформі «За життя», медведчукістам, для того, щоб вони очолили, принаймні були представлені в президії Верховної Ради. Це дуже цікаво, зараз поговоримо. Дивіться, здалась би смішна заява. Партія «Голос» каже, що вони не братимуть участь, не претендувати на місце заступника голови Верховної Ради. Смішна, тому що їм ніхто не пропонує. У них найменша фракція з 5 наявних. Але «Слуга народу» може їх підтримати. За будь-яких квотних принципів не може бути, тому що, дивіться, навіть в будь-якій сталій демократії грає арифметика. Друга фракція за чисельністю, яка може претендувати відповідно на місце заступника Верховної Ради, опозиційна платформа «За життя». Тому що у них, здається, якщо не помиляюсь, 43 депутата. І нагадаю, що «Слуга народу», які дійсно голосами якої будуть проведені всі голосування, сказали, опозиція нехай визначається самостійно. В опозиції 4 фракції. Дивіться, яка тепер ситуація. Друге за чисельністю – ОПЗЖ. Медведчукісти. Люди з проросійською орієнтацією. В більшості своєї, вони ображаються, коли ми їх так називаємо, але реально вони їздять туди на Москву. Але у них є шанс. Але, дивіться, вони і будуть. Бо я ще кілька тижнів тому звернувся до 3 фракцій, так званих майданівських, «Батьківщини», «Європейської солідарності» і «Голос», і сказав, якщо ви не хочете, щоб медведчукісти мали представництво в президії Верховної Ради, де 2 місця буде у «Слуги народу», а 3 надано для опозиції, то ви створіть тимчасову коаліцію саме для цього питання. Я розумію, що це важко, але це можливо. І узгодьте помірковано депутата. Зрозуміло, що не керівника одного з цих 3 фракцій. Помірковано. Тому що разом у вас буде
більш арифметична, аніж у опозиційної платформи «За життя». Тобто формальні права у такої тріади висунути свого кандидата, якого підтримував «Слуга народу», будуть всі. Але, подивіться, одна за одною ці фракції кажуть, а ми не будемо висувати «Голос», ми не претендуємо. Європейська солідарність, ми не претендуємо. Навіть Батьківщина не претендує. І це реальне підігравання медведчукістів. Якщо їх запитаєте в лоб, ви підіграєте медведчукістів, він скаже, да ні, як ви що? А в реальності от така позиція – це підігравання Медведчука. Просто хтось це розуміє, а когось використали в темну. Тому що запитайте хлопців там і дівчат від «Голосу», він скаже, да ні, ви що, ми підіграємо Медведчука, та ніколи. А хто з партії ОПЖД може стати, очолити, хто цей депутат, на вашу Ну, ми з вами не знаємо, тому що Разумков, керівник «Слуги народу», сказав, що це чітко буде не Медведчук і не Рабінович, здається, вони не проголосують за найбільш одіозних лідерів. Але там можуть обрати ноунейма, тобто менш відому якусь персону, яка не викликає такої ідіосінкразії, яка не викликає таких негативних емоцій, але все рівно це буде представник від проросійської сили. В чому інтерес так званих промайданівських партій? Вони дуже хочуть, щоб вся влада асоціювалася з проросійськими силами. Тому вони хочуть, щоб президія була 2 людини від «Слуги народу» і 1 проросійський депутат. Вони будуть казати, оце ж проросійські сили всім керують. Саме тому вони цілеспрямовано усуваються від цієї можливості, які запропонувала їм «Слуга народу», визначити єдиного кандидата і подати. І це означає, що вони ставлять власні корпоративні інтереси вище державних. Тобто вони йдуть на те, що представник від проросійської партії, який вони кажуть проросійська партія, буде в президії Верховної Ради, але зато буде зручніше критикувати. От це яскравий приклад, коли власні інтереси стають вище державних. А ось партія «Голосу» сказала, що не висуватиме, і поговоримо щодо прем'єр-міністра. В наступному кабінеті міністрів точно не буде представника Гройсмана. Про це, що точно буде представник уряду Гройсмана, про це журналістам сьогодні заявив нардеп від «Слуги народу» Давид Арахамія. Давайте послухаємо, що він сказав. Хтось залишиться із нинішнього складу? Хтось залишиться, можу сказати. Не можу. Навіщо? От дивіться, от ви ж журналісти, ви ж самі знаєте, коли кажеш якесь прізвище, цю людину треба потім жаліти, бо 3 дні і там... Я точно знаю, що одна 100%. Хто ця одна 100%, про яку сказав Арахамій? Ну, це треба питати не мене, не вас, на це їх, але ще раз скажу. Дивіться, по-перше, ненормальна ситуація у нас відбулася на парламентських виборах, тому що, на виборах до Верховної Ради, у нас не є парламент Верховної Ради, але на Заході, як правило, це є традицією, що кожна партія, яка претендує на владу, говорить напередодні ще виборів, кого вони хотіли бачити в якості міністрів, щоб саме за них голосували, за репрезентантів їхньої політичної волі і тих, хто буде втілювати цю політичну волю. Іноді називають по кілька прізвищ, так, буває. Але, як правило, це називають... Як ви думаєте, Олесь, хто може очолити, дивіться, і хто може залишитися навіть з уряду не думаю, тому Гройсмана? що це не можна знати. Ми можемо підозрювати, да? Хтось може назвати... Ви ж підозрюєте когось, чи ні? Ні, я не підозрюю нікого. А ви сказали Аваков. Ще раз кажу, хтось може про це говорити, тому що його нейтральна позиція заважала узурпації з боку Порошенка, щоб весь силовий блок діяв персонально на нього. Хтось може про це говорити, але я не знаю. Гадати я не буду. Я не знаю. Я вважаю, що не дуже нормально, що ми кандидатів в міністри дізнаємося вже на самому засіданні. Я вважаю, що абсолютно нормально, щоб їх знали раніше суспільство, ще напередодні виборів. З деякими з таких кандидатів, які кажуть, що вони вже будуть міністрами, я вже зустрічався. Я просто не можу персонально назвати їх там прізвища, тому що це конфіденційна інформація, але ці люди кажуть, що от вони будуть міністрами. Тобто вже визначена ситуація в «Слузі народу». Це їхнє право, але ще раз кажу, я хотів би більше публічності, я не хотів би приховувати перед вами цю інформацію. А ось щодо публічності, Велика Сімка повертається. Президент США Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Румунії заявив, що виключення Росії з G8 було помилкою та висловив сподівання, що формат повернеться до попереднього складу.
Ми говоримо про Росію, тому що я був на численних зустрічах Великої Сімки. Я думаю, що куди більш доречно було би мати Росію. Обама виключив президента Росії з групи, тому що його перехитрили. Я, безумовно, підтримав би пропозицію про те, щоб повернути президента Путіна до переговорів Великої Сімки. І ось президент США та Франції телефоном домовилися, що запросять Росію до участі у саміті країни Великої Сімки за 2020 році. Про це повідомляє CNN з посиланням на високопоставлене джерело в адміністрації президента США. Трамп і Макрон у вівторок домовились у телефонній розмові, що вони хочуть запросити Росію на саміт Великої Сімки в наступному році. Очікується, що можливість відновлення формату Великої Вісімки лідери обговорять цими вихідними на зустрічі Великої Сімки. Олесь, що ви думаєте щодо повернення і які ми побачимо наслідки? Думаю, дуже погано. І ми з вами знаходимося на каналі, який безпосередньо причетний до висунення ситуації в окупованому Криму, а я вважаю, що таким чином ми проблему не вирішуємо, а навпаки її поглиблюємо. Не ми, а ті сили, які з одного боку є нашими союзниками, а з іншого на чиї еліти впливає Росія. Ми бачили поведінку Макрона, який дуже компліментарно говорив щодо Росії, щодо Путіна, країна, Росія. І наступний крок відразу цим користується і президент Сполучених Штатів, який в принципі США для нас більш потужний союзник не лише в економічному плані, не лише в політичному, а раніше в системі стримування Росії, аніж Франція і Німеччина. І у нас є біда, тому що чи знайдеться країна в G7, яка скаже, от ми вважаємо, що ні. Теоретично це лише Велика Британія, але вона прислуховується до Сполучених Штатів. А ось що сказав міністр закордонних справ Володимир Огриська, міністр закордонних справ у 2007-2009 роках. Він застеріг від поспішних висновків і запевнив, що ряд країн на чолі з Німеччиною не погодяться на повернення Росії до формату. Вже зараз з'явилася інформація, що Німеччина проти, і не тільки, я думаю, Німеччина буде проти. Тому давайте поки що не розганяти зраду, а подивимося, що справді в цій ситуації треба робити. Чи погодитеся ви з такою заявою міністра закордонних справ? Це не заява, це навіть не аналіз, це припущення. Тому що у нас поки що аналізувати нема що, з позитивного боку. Є негативні для України заяви з боку Сполучених Штатів і Франції про більш тісні стосунки з Росією і, зокрема, з боку президента Сполучених Штатів про можливість тут залучення. Хоч я не певен, що від Німеччини може бути сильний спротив. Ми бачимо, що вплив на економічні і політичні еліти німецькі з боку Росії є колосальний. Я більше сподіваюся все-таки на Велику Британію, але чи наважиться вона вступати в умовно конфліктну ситуацію з президентом Сполучених Штатів через Україну, ми з вами не знаємо. Але те, що по відношенню до Росії у Великої Британії найбільш чітка і стабільна позиція, це факт. І саме тому ми зацікавлені, щоб і Велика Британія та і Сполучені Штати навіть при такій дихотомії і амбівалентності вони більше були в переговорному процесі, аніж Франція і Німеччина, на які вплив Росії ще більше. А як ви думаєте щодо санкцій? Чи ймовірність є така, що скасують санкції щодо Росії? Я не думаю, що їх скасують, але подивіться. Попри всі санкції, от Путін же хвалився і Макрон погоджувався, у них товарообіг і так колосальний. І так. Тобто не йде мова про блокаду економічну Росії, про яку ми хотіли би мріяти. Другий момент. У України самої є товарообіг з Росії, теж колосальний. В нашому об'єму, це просто колосальні речі. І в цьому плані завжди виникає зауваження з боку західних партнерів, що вони санкції накладають, а Україна ж все рівно ще торгує з Росією. Більше того, Україна не лише торгує. У України є абсолютно гуманітарні коридори з перетинанням трудових ресурсів масової кількості в Росії. Тобто Україна досі допомагає Росії трудовими ресурсами. І це є проблема. Тобто у нас аргументації просити у наших західних союзників допомогу, якщо ми самі
в цій же царині не допомагаємо, та все менше і менше. Хочеться вірити, що вони ці санкції ще не зніматимуть, але ми ж розуміємо, що це питання буде підточуватись російською пропагандою і російськими грішми дуже сильно. А ось українців-політбранців Кремля звозять з різних колоній до Москви. Правозахисники вже передбачають перспективи обміну. Про це в ефірі нашого телеканалу розповіли фотокореспондент Вікторія Івлєва та адвокат політв'язня Карпюка Олексій Барановський. Я принесла продукты. Да, я не нарушила законы Российской Федерации, я принесла им передачу. Меня эту передачу приняли. Из этого я, в общем, делаю вывод, что, скорее всего, люди находятся именно в Лефортово. Случай из ряда вон выходящий, когда, вроде как собрали людей из разных дел в одном месте, а для чего их можно собрать разных людей, осужденных в разных регионах, в разные сроки в одном месте? Только для, наверное, какого-то разрешения позитивного этого вопроса, я имею в виду передачу Украине или какого-то иного форму обмена. Соратник помічника Путіна Владислава Суркова Олексій Чесноков очікує зрушень у російсько-українських взаєминах та не виключає звільнення українських військовополонених моряків найближчим часом. Можливі зрушення в гуманітарній сфері. Не здивуюся, якщо в найближчі тижні відбудеться обмін утримуваних осіб. Українських моряків? І моряків теж, хоч це і не питання нормандського формату, а скоріше двосторонніх відносин Росії і України, як і вся ця азово-керченська історія. Олесь, ми побачимо найближчим часом повернення українських бранців Кремля? Це для Росії наші полонені, причому полонені в різний спосіб взяті, і військовополонені, як в випадку з моряками, і полонені в Криму, які постійно збільшується ця кількість, тобто незаконні ув'язнення. Це для Росії работоргівля. Яскравий приклад. Тобто вони їх збирають спеціально для того, щоб їм можна було торгуватися. І торгівля це відбувається не так з Україною, як з сильнішими країнами, зокрема G7, для виторговування Росії якихось преференцій. Тобто про санкції, про які ви зняли, або про перевернення в цей клуб сімки, перетворення його на вісімку і так далі. Тобто от за це очевидно, що вони готові з барського плеча дарувати життя, тобто відпускати наших людей, але після того, повірте, вони будуть знову брати. В Криму ж вони можуть скільки завгодно брати знову. Серед тих людей, які вже протягом 2 днів, немає жодного кримськотатарського прізвища, на ваш погляд? Це показово. Вони цілеспрямовано засвідчують, що вони Крим не вважають українською територією. Це абсолютно ви правильно запитали, тому що Росія, навіть при всьому тому, що вона готова це работоргівлі якихось частину абсолютно з їхньої точки зору рабів віддавати, Крим вони не вважають взагалі навіть окупованою територією, не збираються про це говорити. Це чітка позиція, для нас дуже прикра. І мені здається, що для зміни ситуації нам більше потрібно спілкуватися з нашими західними союзниками, нам потрібно на рівних ставити окуповану Луганщину, Донеччину і Крим. Саме в такому контексті. На жаль, Україна як держава ці питання розділила з самого початку в переговорах з західними союзниками. Але серед списків ми також бачимо і Балуха, він кримчанин. Так, але подивіться, при всьому тому... Польченка є. Так, але немає кримських татарів. Так. Тому що тих вони вважають, що вони там як українці, переселенці, перекиденці, як завгодно. А ті, хто асоціюється з землею кримською татарською, уявів, це ж зрозуміло, що це світоглядні речі. От саме тому мені здається, що їх викреслюють, щоб навіть не було згадок про Крим. Всіх решта вони оголосять не кримчанами, мовно кажучи. Тобто той заїхав, той там... І це прикро, причому дійсно там прізвища абсолютно різні. Є ті, де була задіяна російська агентура в Україні, як з Карпюком, але хочеться вірити, попри все, щоб наші хлопці звільнили раніше. Олесь Долинін, народний депутат 6-го і 7-го скликань, дякуємо, що були з нами.
Підписуйтеся на наш YouTube-канал, там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на АТР з Аман Кримськотатарською, Шевкетом і Наматулаєвим. А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин. Дональд Трамп підтримав повернення Росії до Великої Вісімки. Чим це вигідно Сполученим Штатам Америки і